Грип прийшов у Красний Луч із першим місяцем зими. Саме в грудні міські санітарні лікарі зафіксували найвищий рівень захворюваності. З декабря місяця відмічається пік заболіваємості, коли ежедневно почало реєструватися до 500 случаїв заболівання, обращень за медицинською допомогою. Із них, значить, 80% – це були діти школьного возраста. На січень прогнози приємніші, кількість хворих менше, та й захворювання проходять відносно легко. Кінця декабря, початок января місяця заболіваємость знизилась. От, і реєструється ежедневно, от зараз, десь 70-80 чоловік, із них дітей 30-40%, дітей школьного возраста. Значить, заболіваємость у нас зараз знизилась за счет кого? За счет дітей 3-6 лет і взрослих. Та хоча захворюваність зменшується, епідеміологічний поріг в цілому в місті ще перевищений. Також реєструють багато хворих серед дітей шкільного віку. За весь от період з ноября місяця і по сьогодні переболіло в місті 10 958 чоловік. Із них, звісно, 50% – це діти. Діти різних возрастів, не тільки школьники. От. Медицинских работников заболело более 231 человек. Из них 6 было госпитализировано с тяжелыми формами пневмонии. Загальної кількості хворих 940 людин було шпиталізовано в інфекційні стаціонари. Із пневмонією звернулося 167 чоловік. Також в місті зареєстровано один випадок захворюваності на вірус грипу H1N1. Хоча, як повідомила Раїса Колесник, ці показники значно менші, ніж у тому році. Почало підйому заболіваємості було зв'язано з аденовірусними інфекціями, а потім сезонним грипом А, який у нас завжди, кожен рік є, а потім були, звісно, случаї і нового типу вірусу. На допомогу в боротьбі з респіраторними захворюваннями прийшли хрещенські морози. Віруси гинуть за низьких температур. Та й краснолучани намагалися довго не перебувати на вулиці та залишатися по можливості в теплих домівках. Зараз лікарі застерігають мешканців про можливість другої хвилі грипу, яка може прийти вже в лютому. По прогнозу центру київського, ну і наших спеціалістів, ми возможно, вторая волна гриппа где-то в феврале месяце, потому что в прошлом году у нас тоже повышена заболеваемость была только в феврале месяце. С 25 февраля мы тоже прекращали учебно-воспитательный процесс в школах. Раїса Володимирівна запевнила, що місто підготовлене до нової зустрічі з вірусом. Кожна лікарська установа в достатній кількості має ефективний препарат Таміфлю, який призначається і амбулаторно, і в стаціонарі, абсолютно безкоштовно. Та, звісно ж, не треба забувати про масковий режим, особисту гігієну та вітаміни. Правильно лечиться, звісно, у врача. Вот. Есть у нас и центр консультативный, так называемый, при скорой медицинской помощи, телефон 382-00. Вот если у кого-то там нет температуры или только начало заболевания, можно воспользоваться советами врача. А если есть температура и все, надо вызывать врача на дом. Анна Скоробогатова, Виталий Щербаков, новини телекомпанія «Луч».